Я закликаю колег по асамблеї засудити агресію Російської Федерації в Азовському морі, захоплення 24 українських військовослужбовців. Багато хто із присутніх тут кажуть, що з Росією треба домовлятися. Можливо, ви не бачите, що за участю російської армії, російської зброї палає пів Європи. Крим, Донбас, Придністров'я, Абхазія, Осетія, Нагорний Карабах. Політика умиротворення ніколи не зупиняє агресора. Агресора зупинить тільки сила. Наша сила в нашій єдності. 70 років тому Рада Європи, Парламентська асамблея створювалися після Другої світової війни, найкривавішої війни в Європі. Створювалися для того, щоб більше ніколи в Європі не було воєн. Що ми сьогодні бачимо? Член організації Росія напала, анексувала, захопила частину території іншого члена організації, України. Росія неприкрито захоплює наші кораблі. Росія не дотримується жодної домовленостей. Росія наших військовополонених судить як кримінальних злочинців. І світ закриває на це очі. І ви шукаєте аргументи, щоб знайти діалог. Який може бути діалог між вовком і вівцею? Який може бути діалог між агресором і жертвою? Ви у резолюції фактично лицемірство. Тут немає ключового визнання захоплених наших військовослужбовців, військовополоненими. Ви шукаєте різні слова, щоб уникнути визнання російської агресії, визнання військовополонених, визнання того, що фактично міжнародна політика і міжнародні договори у випадку з Росією не діють. От до чого веде слабкість, от до чого веде пристосуванство і угодовництво, коли ви намагаєтесь догодити, зупинити і думаєте, що ваші обіймі зупинять агресора. Вони навпаки його тільки роззадорюють. Вони сприймаються як за нашу слабкість, що ми не здатні їх зупинити. Кілька років тому Рада ПАРЕ засудила вбивство людей у Маріуполі. 31 людина загинула, 17 жінок, 12 чоловіків, 2 дітей. ПАРЕ прийняла резолюцію, засудила цей напад. Хтось за це відповів? Ні, не відповів. І тому безвідповідальність, безнаказаність приводить до посилення агресії, до нових злочинів. Єдина можливість зупинити Росію, захистити Європу, відновити мир в Європі – це бути сильними, бути з Україною, підтримувати Україну, тому що сьогодні ми боремося за нашу і за вашу, за кожного з вас свободу. Тому що ми сильні тільки тоді, коли ми разом. І коли ми покажемо всьому світу, що порушення кордонів, порушення права, порушення прав людини, вбивство людей – це те, що повинно бути наказано. Як було наказано на Нюрнберзькому трибуналі, коли судили гітлерівську кліку. Я закликаю асамблею прийняти рішення, яке дозволить звільнити моїх українців, моїх наших людей, яке дозволить зупинити цю агресію. Не ховайтеся від визнання очевидного факту. Путіна зупинить тільки сила. Тільки сила. Ми повинні бути тільки разом для того, щоб зупинити цю агресію.